І в Черкасах було саме так. І ця дівчина Аня, яка прийняла Христа, народилась зори, яка була хрещена Духом Святого Святим, і каже, що це відразу може бути. І кажу ну ти ж бачиш. І коли сказали їй, кажуть, давай хрещення водне, чого будемо тягнути? Вона каже: добре, я згідна. І вона, ви побачите відео, вона просто в платі своєму пішла. Вона не дивилася на білий одяг, треба одягнути. Вона не дивилася, що там хустинки треба вдягнути, як то інколи зараз починає жінкам на голову пхати. Вона не дивилася ні на що? Ні на те, що стоять на березі, дивляться люди і не розуміють. Один в шортах, друга в платі, куди сідуть в воду. Алілуя. Звершувалося. І коли справді ми сказали з нею разом, що ми діти Божі, і коли їй спитався, чи віруєш в Ісуса, від цього питання в неї сльози з'являлися на очах. Я бачив, як ця дитина, справді Божа дитина, народжена, яка отримала цю радість народження. і Її хлопець стояв на березі і дивився на це дійство. Як вона говорила? Я вірю, Ісус. Я буду, Господи, жити для Тебе. Я вмираю для себе. Мене дивує, як інколи дехто з пастирів починає якусь навіть, знаєте, хохмучку встроювати, тримати під водою, тупити, пхати під воду. Для чого це? Ви що не розумієте, що Христос? Робив на христі? Щоб оце, з цього навіть знову ж починати що, насміхатися, є й такі. Я вам хочу сказати, це не всі. І хто так не робить, слава Господу! Хай тобі буде бальзам зараз на серці твому. Але ж є такі, не перевертайте нічого Божого на дурачство. Над сатаною смійтеся. А Бог осмієний бути не може. Людина складає заповідь з Богом. Чуєте? Заповідь з Богом. Наскільки це серйозно, щоб людина пізнала, осознала повністю всім своїм єством, я, Господи, даю Тобі обітницю. Ті обітниці, які дав ти мені, вони почали виконуватись. Я нове творіння, я хрещена Духом Святим. Алілуя. А я тепер даю свої сторони, Господь. Я буду вірна тобі, я буду вірна Слову твоєму. Я буду вірна все життя, Господи. Я принесу тебе в серці своєму не просто щоб носити, а здійснювати діла Божі, волю Божу. Ось про що ми говорили там, щоб людині закарбувалося, щоб Дух Святий міг нагадати цій людині. Що тебе не тільки хрестять в ім'я Ісуса Христа, а хрестять тому, що ти вже стоїш перед Господом, даючи обіцянку Богові, жити в благодаті, жити в Ісусі Христі, являти Христа, являти Слово Боже. Отакі були Черкаси.